Знаєте, жарт понабирали по оголошеннях, вже стає несмішним насправді, тому що вперше в історії України вакансія посла тепер у відкритому доступі. Це означає, що кожен, хто вважає себе компетентним, може надсилати резюме на цю позицію. На такий крок пішли через кадровий голод, розповів глава МЗС Дмитро Кулеба. Реакція українських дипломатів та спільноти – далі. Нові обличчя української дипломатії. Одне з останніх призначень посла України в Болгарії обернулося скандалом. Рішення МЗС критикували і експерти, і громадськість. Головним чином через те, що новопризначена пані посол Олеся Ілещук не мала відповідного досвіду. І перед тим працювала гештальт-терапевтом у Києві. Тоді як Болгарія – важливий партнер України, торік допомогла зброєю на 1 мільярд євро, незважаючи на потужне прокремлівське лобі в країні. Так писали фахівці, сумніваючись, що Олеся Ілещук упорається з такою дійсно складною роботою, яка вимагає неабиякого дипломатичного хисту. На сайті президента навіть з'явилася петиція про звільнення Ілещук з посади. Однак вона набрала лише трохи більше 1000 голосів. Нова ініціатива МЗС і новий скандал. Міністр Дмитро Кулеба оголосив відкритий пошук послів у 21 країну світу. Зауважив, що йдеться здебільшого про країни Африки. З-поміж кандидатів перевагу надаватимуть жінкам. Заходьте на сайт МЗС і дивіться розділ вакансії. Наразі 21 країна Європи, Латинської Америки, Африки, Близького Сходу, Південного Кавказу та Південно-Східної Азії. Аналізуйте, зважуйте, ухвалюйте рішення. З кращими з кращих зв'яжеться HR-служба МЗС. У соцмережах українці відреагували здебільшого позитивно, бо побачили в ініціативі ті самі соціальні ліфти. Геть протилежна думка в експертів. Дипломат та колишній голова Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики Богдан Яременко впевнений, що ідея МЗС – не спрацює. Формування політичної довіри до кандидата на підставі однієї-двох співбесід з міністром закордонних справ і зустрічі з президентом. Зрештою, як і перевірка знань та навичок винятково на рівні тестів – ризикований і сумнівний шлях. Журналіст Юрій Бутусов взагалі назвав цей крок безвідповідальним та некомпетентним. Щоб повернутися у реальність, міністру треба з'їздити в Бахмут і подивитись, які наслідки має призначення МЗС та президентом випадкових людей на посади послів для, наприклад, постачання озброєння. В африканських державах, куди шукають послів, імідж України активно псує Кремль. Тому експерти остерігаються, що люди без досвіду дипломатичної роботи провалять цей трек. Відтак, нових кандидатів чекає іще один тест. Їхні біографії розбиратиме на молекули уся Україна.